Для порятунку життів прикарпатські рятувальники отримали 2 пожежно-рятувальних автомобіля. Обладнання передали німецькі колеги. Це є автодрабина, яка здатна висуватись на висоту 8-го поверха, орієнтовно 24 метри. Дана драбина надасть нам можливість проводити аварійно-рятувальні роботи з верхніх поверхів. Вона відрізняється від наших, тобто від автомобілів ще радянського виробництва, тим, що вона більш маневрена, менше місця необхідно для її, для того, щоб вона розклалась. Так як ми розуміємо, що в Франківську дуже вузькі вулиці. Інша автівка для підрозділу хімічного, біологічного та радіаційного захисту. Її використовуватимуть для оперативного доїзду рятувальників до місця надзвичайної ситуації, проведення радіаційної та хімічної розвідки. А також для ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з викидом чи виливом небезпечних хімічних речовин. Це такий перший автомобіль в нашій області. Даний автомобіль обладнаний необхідним оснащенням, яке дасть змогу проводити роботи по демеркуризації, хімічного захисту населення. Ну, теж автомобіль на європейському шасі. Спецавтомобілі передані в якості гуманітарної допомоги. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».